Перш ніж з'явився цей фотоапарат, кожна фотографія мала пройти через темну кімнату і руки незнайомого лаборанта. Навіть найінтимніший момент твого життя бачив хтось, кого ти ніколи не зустрічав. Полароїд подарував людям те, чого досі не мала жодна камера – приватність. За кілька років світовий культ, мільярдні прибутки, майже половина американських родин з фотоапаратом у шухляді. Гігант, який, здавалося б, ніщо не може зупинити. Але як компанія, що здійснила революцію в інтимності, виграла найдовшу патентну війну в історії США та знищила заводи конкурентів, втратила абсолютно все? Це деталька. Сьогодні ми розбираємо історію культу та краху Polaroid. До найпотаємніших деталей. Залишайтеся до кінця. 1943 рік. Санта-Фе, штат Нью-Мексико. Едвін Ленд, геніальний хімік і винахідник, їде з родиною у відпустку. Це вже не випадковий ентузіаст. За кілька років до цього він запатентував поляризаційні фільтри і побудував на них компанію під назвою Polaroid. Але поки що це компанія, яка виробляє сонцезахисні окуляри й фотофільтри, але не фотоапарати. Ленд фотографує свою 3-річну доньку Дженніфер. Дівчинка питає, чому вона не може одразу побачити фотографію. У ті часи це питання не мало сенсу. Будь-яку плівку треба було проявляти в лабораторії, а це займало дні, а іноді й тижні. Ленд іде на прогулянку містом. Пізніше він сам зізнавався, що під час цієї прогулянки за 1 годину в його голові склалася повна система – фотоапарат, плівка і хімія. Того ж дня він знаходить свого патентного адвоката, який теж якраз відпочиває у Санта-Фе, і описує йому винахід у найдрібніших деталях. І ось несподіваний факт, який точно зацікавить наших глядачів. Сам Едвін Ленд мав українське коріння. Його дід і бабуся Авраам та Елла Соломонович у 1880-х роках втекли з єврейського містечка чи села під Києвом, рятуючись від кривавих погромів у Російській імперії. За іншими даними, родина також була пов'язана з Одесою. Разом з ними, ще зовсім малим, їхав і майбутній батько винахідника Гаррі. Родина дісталася Нью-Йорка через Елліс-Айленд, де імміграційний чиновник почув, як вони кажуть, що нарешті Лендед дісталися берега, і записав їх просто як Ленд. Так українські біженці випадково подарували світу прізвище, яке за кілька десятиліть стане легендою фотографії. 4 роки по тому, у 1948 році, перший фотоапарат потрапляє в магазин у Бостоні. Компанія готує лише 57 штук, стільки, на її думку, вистачить на весь різдвяний сезон. Їх розкуповують за 1 день разом з усім запасом плівки. Але цей перший Polaroid виявився не дуже зручним. Після знімка треба було потягнути за смужку, зачекати хвилину, відкрити апарат і власноруч відірвати фото від липкого негативу, що смердів хімікатами, а наостанок ще й змастити знімок рідким закріплювачем. І все одно люди це любили. Лише у 1972 році, після чверті століття допрацювань, Ленд показує світові SX-70 – складний апарат, який видає готове фото, не забруднюючи руки. Його мрія з тієї прогулянки в Санта-Фе нарешті збувається. Цікавий факт – молодий Стів Джобс відвідав його лабораторію і назвав його національним скарбом. Едвін Ленд вірив, що створив машину для сімейних спогадів, для відпустки, днів народження, свят. Він і гадки не мав, що величезна частина його клієнтів фотографуватиме дещо зовсім інше. І саме це принесе компанії статки, про які жоден відділ маркетингу ніколи вголос не скаже. Чому Polaroid здобув такий шалений успіх? Бо зник посередник. Раніше будь-яка плівка, сімейна чи інтимна, потрапляла в руки незнайомого лаборанта. Якщо ти фотографував щось приватне, ти ризикував ніяковістю, шантажем, а навіть проблемами із законом. Polaroid прибрав цю сторонню людину з рівняння саме в той момент, коли Америка переживала сексуальну революцію. Час, коли люди вимагали більше свободи в стосунках. Раптом можна було фотографувати у спальні з упевненістю, що знімок опиниться в приватній шухляді, а не в чужих руках. Це явище проникло і в мистецтво. Енді Воргол або Андрій Варгола – культовий фотограф та засновник поп-арту і, до речі, лемко за походженням. Погугліть його історію – дуже цікаво.
Так от, 1971 року майже не розлучався з апаратом Polaroid Big Shot. У 1977 році він створив серію «Sex Parts» – артистичні інтимні знімки чоловіків, яких шукав у нью-йоркських клубах для геїв. Після смерті в його архіві знайшли понад 1600 таких фотографій та інших матеріалів. Так само і Роберт Меплторп – одне з найгучніших імен в історії американської фотографії, зокрема в жанрі ню та портрету. Свій перший полароїд отримав у 1970 році і саме на ньому експериментував з ню та власним тілом. Ця естетика у 1990 році призвела до гучного судового процесу в американському місті Цинциннаті, де музей звинуватили в поширенні непристойних матеріалів. До речі, у багатьох американських штатах гомосексуальні стосунки були формально незаконними. Останні такі закони скасували лише у 2003 році. Для Воргола і Меплторпа фотоапарат, який не вимагав проявляти фото в чужих людей, не був примхою. Він був необхідністю, а часом навіть питанням безпеки. Ленд створив апарат для сімейних спогадів. Натомість отримав інструмент моральної революції у спальнях звичайних людей і в майстернях найпровокативніших митців епохи. Але найбільшу проблему компанії принесли не фотографи. Найбільша проблема приїхала з Рочестера. Kodak роками спостерігав, як Polaroid забирає собі весь ринок миттєвої фотографії, і у 1976 році компанія випускає власні фотоапарати й плівки, буквально скопіювавши, як стверджував Polaroid, його технологічні рішення. Того ж року Ленд подає на Kodak до суду. Справа доходить до розгляду лише через 5 років і триває 75 днів засідань – один із найдовших патентних процесів в історії США. Ленд особисто дає свідчення сам на сам із гігантом, який заробляв $10 мільярдів на рік. У 1985 році суд виносить вирок. Kodak порушив 7 із 10 патентів Polaroid. Наслідки жорстокі. Kodak змушений негайно припинити виробництво і продаж своїх фотоапаратів. 16,5 мільйонів екземплярів, які люди вже мали вдома, за одну ніч перетворюються на непотрібні іграшки. Нової плівки до них уже не буде. Компанія змушена пропонувати повернення грошей мільйонам розлючених клієнтів і демонтувати щойно збудовані заводи. Залишається лише одне питання – скільки Kodak заплатить за десятиліття використання чужої технології? У 1990 році суд зобов'язує Kodak виплатити Polaroid майже $909 мільйонів. Після невдалої апеляції та з урахуванням відсотків сума зростає майже до мільярда. На той час це найбільша компенсація в історії американського патентного права. Сам Ленд цього тріумфу вже не застав на посаді керівника компанії. Після провалу свого наступного проєкту камери Polavision у 1982 році він пішов із правління Polaroid. Людина, яка побудувала імперію на запитанні власної доньки, спостерігала за найбільшою перемогою своєї компанії вже просто як акціонер. Через кілька років Стів Джобс назве його національним скарбом. Він ще не знав, що точно така сама доля вигнання з власної компанії невдовзі чекає на нього самого в Apple. І тут найбільший поворот сюжету. Поки обидві компанії 15 років воювали в судах за аналогову технологію, поруч народжувалася цифрова фотографія. Перший цифровий фотоапарат створили в лабораторіях Kodak ще у 1975 році. Але керівництво сховало його до шухляди, бо боялося знищити ринок традиційної плівки. Результат? Polaroid оголошує банкрутство у 2001 році, а потім ще раз у 2008. Kodak, який колись наймав 147 тисяч людей, падає у 2012 році. Компанія, яка виграла найдорожчий процес в історії США, і компанія, яка його програла, через 2 десятиліття обидві зникають з ринку, який самі ж і створили. Але ще є гірко-солодкий епілог. Коли у 2008 році Polaroid закриває останній завод плівки в Нідерландах, а обладнання мають здати на металобрухт, його викуповує група ентузіастів. Методом проб і помилок вони відтворюють втрачену рецептуру, а у 2017 році викуповують і саму торгову марку Polaroid. Саме вони сьогодні виробляють єдину у світі досі діючу миттєву плівку на тому самому заводі.
Про них навіть документальний фільм знято. Назву фільму та джерела, які використовувались в цьому відео, залишаю в описі до нього. А для нас в Україні ця історія має зовсім інший присмак. На Заході в 70-х полароїд був буденністю. У нас же він десятиліттями залишався майже міфічним гаджетом із західних фільмів. Коли в 90-х нарешті з'явилися популярні апарати серії 636, сам апарат був доступним, а от касети коштували цілий статок. Кожен кадр берегли, як золото, на бабусин день народження чи весілля, а не на витівки в спальні. Ще навіть після 2000-х більшість із нас носила плівку в найближчий фотосалон і чекала кілька днів на конверт зі знімками, подумками молячись, щоб лаборант не надто уважно розглядав те, що відбувалося на вечірці в п'ятницю. Якщо у вас теж було, ставте лайк. Лише смартфони дали нам те, що полароїд дав Америці на півстоліття раніше. А ви пам'ятаєте своє перше фото, зроблене справжнім полароїдом? Чи у вас був інший фотик? Пишіть у коментарях.